Отже, друзі, як завжди по п'ятницях в цей період, коли по телебаченню ви дивитеся на соціальний проект «Схудення Антіфет», у нас є гості. І сьогодні ми з гордістю представляємо переможця цього проекту. Це Іван Колинич, а також людина, яка буквально на трішечки відстала від нього бронзовий призер. Це Маркіян Лаврик. Привіт, хлопці! Привіт, хлопці! Привіт! Привіт. Ох, ух, привіт, Михайло. Міцні чоловіки. Нагадайте, яка різниця між вами була в кілограмах, відсотках? Ну, там була різниця рівно 1 кілограм і менше 1 відсотка. 1 кілограм всього-навсього. Тобто на лише до 1 кілограм Маркіяну не вистачило для того, щоб дійти до рівня Івана. Я пропоную зараз нашим глядачам пригадати, як це було в невеличкому сюжеті. Маркіян Лаврик, 22 роки, студент, мета 110 кілограм. Вітаємо вас у нашому проєкті. В загальному весь проєкт це була якась одна суцільна велика гра. Іван Колинич, 34 роки, супервайзер, мета 120 кілограм. Колишній боксер важковаговик, чемпіон Львівської області, учасник чемпіонату України, кандидат в майстри спорту. Чому я халк? Тому що вона так бабушка, я так зрозумів, охрестила. Тому що він здоровий, він сильний, він беземоційний, абсолютно без емоцій. Він злосний, коли він йде, він бувший спортсмен. А як кажуть, бувших спортсменів, бувших боксерів не буває. Він такий просто, ну, звір. Загальні враження про проект досить позитивні. Ми всі залишились друзями. З якою ти вагою прийшов на проект? 161 кілограм. З якою вагою ти прийшов на проект? 163,5 кілограма. Іване, твоя вага станом на зараз становить 127 кілограмів. Твоя вага становить 130,5 кілограми. Переможцем перших 3 місяців проекту стає Іван. Тобто я, наприклад, на Івана обіди не тримаю за те, що він виграв проєкт. Тобто це абсолютно нормально, він цього заслужив. Ми дуже багато чого, на що здатні, скажімо так. Ну, не жалійте себе. Будете це дивитися по телевізору. Ми себе дуже любимо жаліти. Насправді просто стати в колію, і поставити мету і йти до неї. І все прийде. Отже, Маркіян, всі хочуть наші глядачі почути одну простеньку відповідь. Сказав Іван, не жаліти себе. Де ти себе пожалів, що браку лише 1 кілограма? Ну, я навіть не знаю, я десь собі вже аналізував цей весь період. Тобто, ну, напевно, якісь були такі моменти, ті слабинки, коли там себе після якогось важкого дня, тренувань, знімального дня, ти десь себе там, можливо, чимось таким мінімальним потішиш. Можливо, це десь воно так мені і відіграло зі мною злий жарт, оці такі речі. Тобто я тут після того я зрозумів, що в принципі ніякої взагалі жалості у себе не має бути. І навіть самої найменшої слабинки, будь-якої потіхи, там чимось себе потішити, цього не має бути, в принципі. Хлопці, скажіть, ну сьогодні на вас дивишся, ви виглядаєте абсолютно по-іншому, ніж так, коли ви прийшли на проект. Очевидно, що ви змінились фізично. Чи змінились ви духовно? Ну, зміни відбулися кардинальні, як духовні, так і фізичні, як ви бачите. Що саме змінилося для вас? Що, яку, можливо, нову звичку ви в собі виробили? Чи, можливо, якесь нове сприйняття світу у вас з'явилось? Як я казав, приходячи і йшовши на цей проект, я змінив свій стиль життя просто-напросто. Це починається і харчування, і в русі, і в ходьбі, тобто я більше рухаюсь. Я раніше було як, я встав, зразу сів в машину і поїхав. Тепер я стараюся, як є можливість кудись пройтись, то реально краще пройтись. Організм тобі віддячить
організм тобі віддячить тим самим, спаленими тими самими калоріями. А для тебе, Маркіян? Ну, на самому проєкті, тобто, я в першу чергу, що змінилося для мене, це змінилося моє мислення раціональне, тобто, ну, зовсім по-іншому я думаю, зовсім по-іншому тепер я бачу життя. Я тепер розумію, що в житті це, ну, транспорт, каже Іван, це тільки засіб пересування, його стараються уникати. Я побачу, наскільки можна класно гуляти по лісі, наскільки можна класно вечором перед сном пройтися, що ти потім маєш здоровий сон, тобто я став спати набагато краще. Я вночі не прокидаюсь. Тобто, ну, це в загальному, як, ну, почали зміни з того, що в мене помінялися спосіб мислення. Я тепер зовсім по-інакшому думаю. І думаю, я вже тепер, ну, надіюсь, в правильному руслі. Тобто, це дав мені, оце базове, що дав мені проєкт. А звідси вже починаються всі інші вичікаючі обставини. Хлопці, в мене одразу до вас двох запитання. Як вплинула ця програма на вашу роботу, на твоє навчання, відповідно на твою роботу? Чи якісь зміни ти побачили, ви двоє там побачили свої? Я тобі скажу більше. Під час проекту Маркіян не просто схуд, він ще й став дипломовим спеціалістом. Він закінчив вуз. Магістр. Вітаємо. Два досягнення одразу за один період. Ну, на даний момент я шукаю роботу. Я кардинально все поміняв. І вирішив, тобто так само, ти вийшов з цієї зони комфорту, можливо? Насправді так, я реально вийшов з цієї зони комфорту. Тобто це такий величезний ривок в твоєму житті, змінити щось? Ну, вік такий, розумієте, і доходить людина до такого віку, що треба все поміняти. І тут підвернувся шоу «Антіфет», яке дало колосальний поштовх, насправді. Що, я завжди питаємо всіх, хто у нас були, що було насправді найважче на проєкті? Ну, напевно, сказати, що було найважче. Це найважче це було, напевно, все-таки сказати, боротьба з собою, тобто з своїм організмом. Тобто, це треба було вміти переконати себе в тому, що це тобі зараз не потрібно, і воно може почекати до кращих часів. Тобто, важко було перший період, перший місяць це було просто. Ну, до неможливості важко. Але якось після цього воно вже все, як то кажуть, людина звикає до всього, і воно в процесі всього адаптовується і стає якось так своїм, ну, самим собою. Тобто ти вже не забачаєш тому, що ти там не їш свинини, не їш того, ти не вбачаєш тому вже якогось конкретного досягнення своєму. Це просто якби банально твоє життя. Тобто тебе їде мало в раціоні, значить нема. Тобто це найважче – це побороти себе в першу чергу і поставити собі оцю конкретну таку мету. А який випадок, от ви би згадали, пригадали з цілого знімального процесу, от при згадують «Антіфет» і одразу таке бум, що згадається? Можливо, щось цікаве, якась комічна ситуація? Ну, в принципі, при слові «антіфет» зразу не одна думка виникає, виникає дуже багато думок, оскільки це був реально насичений період, насичених 6 місяців, тобто, де ми трими худли дома, худним дома три, і тих місяців основних знімальних, що було. Тобто, це реально все згадується, але в першу чергу згадуються саме от ті люди і от ті історії, як ми, тобто, встигали за день пройти стільки всяких випробувань, що в кінці, коли ми сідали просто це обговорити, ми не вірили, що ми це за день пройшли. Тобто, реально, оцей такий весь період тих спілкувань, це все в першу чергу, тобто, ну, самі люди, можна сказати, згадуються в першу чергу. Приємні спогади з людьми пов'язані. Як переможець проєкту, що можеш порадити нашим, порекомендувати нашим глядачам для того, щоб знову ж таки набрати такої форми, як у вас зараз є? Ну, треба взяти себе в руки, захтіти перш за все. Ну, першочергово, я вже дійшов до такого краю, що я вже розумів, далі шлях тільки гірший буде. Дійшовши до цього шляху, ти розумієш, треба щось міняти. Треба поставити собі задачу. Самому це дуже важко. Як показується, наш тренер Аня нам все розказала, показала, і треба було тільки дотримуватись даного плану. Тобто має бути кваліфікований спеціаліст, який вас саме поведе правильним шляхом. Воно здається, що все дуже легко. От сів на дієту, як переважно 2-3 дня, вже по дієті. А так, якщо є колектив, є зважено, є план дій, і ти чітко їх дотримуєшся, і все вийде. Нагадаю нашим глядачам, що 3 місяці тривав знімальний процес, і минулого тижня, минулої п'ятниці, ви бачили вже, як відбувся фінал проєкту «Антіфет», соціального проєкту «Схуднення», в якому переміг Іван, а Маркіяну забракло всього-навсього якогось малесенького кілограму, щоб зрівнятися відсотковим еквіваленті з Іваном. Сьогодні о 22:00 ви побачите суперфінал шоу «Антіфет». Чому суперфінал? Тому що хлопці, дівчата всі продовжили худнути після знімального процесу вдома протягом
протягом 3 місяців? Тому що схуднені найважче не схуднути, а найважче втримати результат. Як ви думаєте, вдалося вам втримати ваш результат? Ну, чи навіть примножити? Комусь вдалося, комусь ні. Все буде в програмі. Кому вдалося, а кому ні, дивіться сьогодні о 22:00. Гостями нашого сьогоднішнього ранку були переможець проекту, соціального проекту «Схуднення Антіфет» Іван Кулинич та Маркіян Лаврик. Переможе, як я завжди казав, найхудіший.